Ну, у нас все стабільно. Стабільно орки атакують, стабільно живою силою закидують все. Працюють міномети, дуже потужна артилерія їхня. То змовкає, коли наша працює, то знову починає. Ну, ракети скидають, ну, все на світі, все як повинно бути на війні. Нам, мабуть, в лапках талонить, бо у нас після Зайцевого, після Рубіжного, Сєвєродонецька і інших гарячих точок знову Бахмут. Тому у нас все стабільно, тримаємо південну, перепрошую, частину під'їзду до міста Бахмут. Там вже кажуть, що в Бахмут вороги входять. Це не так. Були в Бахмуті, там наші, там і наші пункти, і евакуація продовжується. Ну, все стабільно, не можу сказати, що погано, але для мене ж окупація, як і для всіх побратимів, і зайняті наші території, це кепсько і зле. Тому тримаємося, надіємося на те, що позаду нас десь вже близько підкріплення, і ми зможемо зібрати потужний кулак і нарешті вдарити по цьому напрямку. Якщо ми прорвемо цей напрямок, там же і Авдіївка не дуже далеко, і Торецьк поряд, дуже поряд, і відповідно і Донецьк. Хотілося б війти в Донецьк і зробити ту головну голову двоголової гідри, Луганська і Донецька, які зараз, завдячуючи тому, що у них є столиці, ще існують. Хотілося б знову відчувати, що це українська земля, що це всього лише обласні центри, а не утворення якісь безобразні, які плюндрують мапу України, світову мапу, ганблять просто неймовірно. Сергій Череватий, речник Східного групування військ, сказав про те, що на Бахмутському напрямку здатність російських сил наступати тримається на примусі, насиллі і погрозах. Ворог змінив тактику, він каже, замість використання ротно-батальйонних порядків створює штурмові загони та групи, і вже ці групи поділяються ще на підгрупи. Розкажіть, будь ласка, детальніше про цю тактику, і чи справді все тримається на примусі, насиллі і погрозах? Тобто це вони так мотивують свій особовий склад? Мушу заперечити, ніякого примусу і погроз немає. Є просто розстріли. Якщо хтось не хоче йти в атаку, дуже делікатно питається, може хтось боїться, чи хтось не хоче, чи комусь щось не подобається вийти із строю. Ну, наївні зеки і чмобіки виходять і просто на очах відводять і розстрелюють. Це нам уже розповідав не один полонений, які просто трясуться, бо вони не розуміють, що відбувається. Вони ще позавчора, умовно, тижня 2-3 тому були ще офісними працівниками, директорами супермаркетів, а тепер вони холоднокровні вбивці, штурмовики, як ви кажете, їм треба вбивати укрів, вони розуміють, як, чим і чому вони вже штурмова бригада, яка повинна готуватися, мабуть, за п'ятиріччя чи там хоча б за 3 роки. Тому от така ситуація, їх масово розстрілюють, ті, кого не розстрілюють, ті, у кого розуму хватає, вони хватають за зброю і застосовують її проти своїх же командирів, яких їх примусово посилають бувати українців. А якщо не вдається, намагаються здатися в полон при першій же можливості. Ну, звісно, це теж не всім вдається, але я не розумію, який у них вихід є. Ну, раз вони обрали такий шлях, раз 700 тисяч росіян призивного віку, ну, сильних чоловіків виїхало з країни, а не знесло цю владу, то, ну, мабуть, така їхня доля приготовлена їм Всевишнім, і хай тепер терплять і готуються до смерті на українській землі.